До мукачівських прикордонників приєдналися бійці підрозділів швидкого реагування. Прибули військовослужбовці з резервів голови прикордонного відомства, а також з резервів начальника західного регіонального управління, які підсилені спеціальною технікою. Ну, в зв'язку з нестабільною службою на державному кордоні тут на Закарпатті спричинило наше прибуття для здійснення допомоги. Прикріплення Мукачева прибула достатня кількість військовослужбовців, ви бачили. Я думаю, що ця кількість особового складу буде, не буде, а точніше надасть допомогу прикордонному загону і з метою недопущення порушень державного кордону, контрабандою та нелегальної міграції. Головним завданням цих підрозділів є боротьба з тютюновою контрабандою, а також з іншими проявами протиправної діяльності на кордоні, зокрема на ділянці Мукачівського прикордонного загону. Ці всі заходи в нас проводяться планово в рамках проведення спільної спеціальної прикордонної операції «Кордон-2016». Але в зв'язку з є активізація протиправних елементів, особливо на румунській ділянці щодо приміщення тютюнового виробу. Тому прийнято рішення направити нам на допомогу резерви голови служби з метою стабілізації обстановки та протидії даній ситуації. Паш, що є в машині? Якісь водій, старший автомобіля і 3 військовослужбовці. Як машина має виїжджати на... Поступила інформація, машина відразу виїжджає, з яким особовим складом, що є в солдаті? Повністю весь комплект нашого автомобіля, в нашому складі старші машини і водій, і всі військовослужбовці одразу будуть виїжджати. Більшість прикордонників пройшли бойове хрещення в зоні бойових дій. Кількість екіпажів не розголошують, посилаються на військову таємницю. Слід зазначити, що з початком проведення посилених заходів відчутно збільшився тиск на прикордонників з боку осіб, які намагаються здійснювати протиправну діяльність на кордоні. Протягом 2016 року зафіксовано вже 5 випадків завдання фізичної та матеріальної шкоди співробітникам загону.